Вітаю вас, це програма «Власний погляд», і ми говоримо про політичні плани партії Віталія Кличка «Удару». Гостем нашої студії є представник фракції «Удару» у Верховній Раді, народний депутат України Сергій Каплін. Пане Сергію, вітаю вас. Отже, на вихідних відбулися з'їзди усіх політичних партій, і, зокрема, ваша партія, партія Віталія Кличка, ваш лідер Віталій Кличко відмовився, таке було сенсаційне повідомлення, брати участь у президентських перегонах на користь саме Петра Порошенка. Чому саме із Петром Порошенком ваша політична сила пов'язує майбутнє України? Хочу привітатися із своїми виборцями з Полтавщини, з усіма виборцями «Удару» і, власне, усіма тими, хто тривалий час боровся, зокрема, за таке рішення Віталія Кличка. Насправді, це було не його особисте рішення. Це була позиція більшості українських громадян. Українські громадяни не бажають війни всередині українського політикуму. Українські громадяни завжди були за те, щоб демократичні сили мали свого єдиного кандидата. І крапка. Я не думаю, що на цю тему треба довго говорити. Ця тема зрозуміла, вона чітка, і Віталій Кличко продемонстрував свою послідовність. Він завжди, давайте згадаємо, спочатку його заяви про президентство, про наміри йти в президенти, говорив, я готовий підтримати єдиного кандидата. І головне, того кандидата, який матиме на момент початку передвиборчої кампанії найбільшу підтримку громадян. Ми готові об'єднатися на партнерських засадах, вибудувати лінійку надзвичайно чітких цінностей. Це головне сьогодні для країни, бо це і є складові національної ідеї, якої ми, на жаль, сьогодні ще не маємо, і яка не виражена в певних намірах майбутнього президента. І разом іти цим шляхом. Роботи вистачить усім. Лаврових вінків вистачить усім. Головне, щоб вони роздавалися за результати роботи, а не за, скажімо так, ті чи інші там, позиції, висловлювання, заяви і так далі. Ну і ваш лідер Віталій Кличко буде змагатися за мерське крісло саме. От. І його остання заява – реформи та зміни, яких прагне країна, повинні початися, власне, із Києва. Що мається на увазі? Київ – столиця України, і Київ – це лакмусовий папірець тих перетворень, і буде таким, тих перетворень, які відбувалися в країні і будуть відбуватися. Тому для нас, очевидно, надзвичайно важливо дати сигнал усьому світу, що реформи відбуваються, що Україна отримала нові стандарти, Україна отримала нові правила гри. Правила гри, які ґрунтуються на засадах, передусім, захисту інтересів простих громадян і початку реалізації масштабних реформ. Нас чекають надзвичайно важкі часи. Надзвичайно важкі. І я вважаю, що мерство Віталія Кличка, я в нього вірю, і я переконаний в тому, що це буде дійсно така впевнена перемога. Це буде навіть не перемога, а такий приклад абсолютної довіри киян дійсно моральному авторитету і політичному лідеру, який міг би, ну, якщо чесно, на мою думку, виграти і президентські вибори, але навряд чи ми маємо час. Навряд чи ми повинні витрачати зусилля на поборювання одного кандидата з іншим. Зараз є соціологія на сьогоднішній день. Я переконаний, що через місяць вона була б іншою, ще через місяць принципово іншою. Але сьогодні прийнято політичне рішення, і воно надзвичайно важливе. Ми повинні зробити Київ кращим, Київ зразковим. Київ повинен реалізувати свою амбіцію. Амбіція має бути наступна. Це через 10-15 років повинно стати одним з найкращих міст у Європі. Для цього потрібно навколо об'єднатися, навколо особистості, навколо справжнього лідера, який може почати реформи, який може протискати такі реформи, бо супротив буде надзвичайно важкий. Я, наприклад, сьогодні почав збір підписів до зміни Конституції України, які саме в якій частині? В частині можливості позбавляти народних депутатів України мандату. Зокрема, це ваш законопроект. Мій законопроект. За 5 пропусків засідань Верховної Ради протягом сесії. Я не буду називати прізвище сьогодні. Але що я побачу, що і далі буде продовжувати такий масштабний бойкот мого законопроекту, я ці прізвища назву. І якщо я ще учора... А зі сторони кого? Чому саме, власне, відбувається цей бойкот? Дуже різних
депутатів. Ви маєте на увазі, що ваш законопроект не з'являється у порядку денному? Ні. Спочатку потрібно зібрати 150 підписів. За зміни до Конституції? За, для того, аби зареєструвати законопроект для змін до Конституції. Я почав збирати, сьогодні близько 50 підписів я зібрав. На жаль, не так багато, знову ж по цій же причині, не так багато народних депутатів у залі. Бо невідвідування воно безкарне на сьогоднішній день. І я вірю в те, що ми все-таки зможемо провести цей законопроект, внести зміни до Конституції. І депутати так само, як і громадяни, які, до речі, відповідно до, здається, 41 статті Трудового кодексу, якщо 3 години не з'являються, протягом 3 години не з'являються на роботі, позбавляються свого робочого місця. А ми маємо приклади, коли народні депутати за півтора року роботи Верховної Ради поточного скликання, сьомого скликання, з'являлися 1, 2, 3 рази. А останній час ціла група народних депутатів близько місяця не з'являється на свої робочі місця. Це і Олійник, і Колісніченко, і Віктор Янукович, син екс-президента Віктора Януковича. Коли мій законопроект буде прийнято, вони автоматично втратять свої мандати. І, власне, через, зокрема, цю ціль я ініціював цей процес. Ну і повертаючись саме до виборів, коли Віталій Кличко із політичною силою з ударом йшов на парламентські саме вибори, то основною тезою його антикорупційної програми було створення Національного бюро антикорупційних розслідувань. Чи можна вже говорити про якісь пріоритети нинішньої програми, з якої він йде на вибори мера столиці? Ви знаєте, у нього буде дуже багато роботи на цій посаді, і я думаю, що ключовим акцентом, і він про це говорив сьогодні у виступі в Верховній Раді, буде боротьба з корупцією. Я не розумію, чому український політикум, нова влада, керівники силових структур якось дивно забули і швидко забули таке прізвище, як Леонід Черновецький. Адже Київ було пограбовано на мільярди, на десятки мільярдів гривень. Фактично розграбовано весь земельний фонд, фактично встановлено контроль над усіма фінансовими потоками, з'являлася різноманітна інформація, що його там ліва, права рука, його оточення закуповувало майже оптом цілі готельні комплекси за кордоном, нерухомість за кордоном. І все це, в принципі, в кулуарах відомо. Чому до сих пір немає відповідних розслідувань, для мене не зрозуміло. У мене є тверда і дуже чітка позиція. Я вважаю, що не потрібно обмежуватися певними санкціями чи кримінальними справами тільки до режиму Януковича. 20 років купка олігархів, прокурорів, суддів, яких 6,5 тисяч в Україні, прокурорів 10 тисяч, СБУшників 30 тисяч, митники і таке інше, грабували країну при усіх, без виключення президента. Награбовано, за моїми підрахунками і, власне, висновками Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, навіть попереднього режиму, міністри це офіційно заявляли, це десятки трильйонів гривень за 20 років. Нерухомість, фінансові потоки, тендерна мафія, готівка, офшори, ями податкові. Все це трильйони гривень. Сьогодні ж ми ведемо мову про те, що нам потрібні якісь там 20-30 мільярдів доларів, мільярдів євро, доларів для початку реформ. Я вважаю, що найкращий міжнародний валютний фонд – це Генеральна прокуратура України. Саме вона з допомогою СБУ і Міністерства внутрішніх справ, а ще тимчасових спеціальних комісій, які будуть створені в Верховній Раді, може залучити дуже дешеві гроші, які фактично під ногами нової влади. Але, на жаль, ці сотні тисяч чиновників, ці десятки тисяч хабарників зараз десь в стороні від тих процесів, які в країні відбуваються, а багато хто з них залишається на своїй посаді. Ну, наприклад, для мене є шокуючою інформація про те, що керівник Національного агентства з питань державної служби, яка фактично координує діяльність сотень тисяч держслужбовців, залишається на своїй посаді. Я дізнаюсь пізніше, що це кума Пшонки і Лукаш. І влада
як я бачу, не збирається позбавляти її цього крісла. Скажу з свого боку, що ситуація складна, але не можна робити реформи і знаєте, компенсувати цю дірку в бюджеті в 300 мільярдів за рахунок звичайних простих людей. Не можна цього робити. Тим більше, що у нас є всі можливості повернути кошти за кордону. Я вам розкрию одну таємницю. Вся ця банда, мафія, це точна інформація, бо я зустрічався вчора з кількома громадянами, які були у подорожі у Відні, так от вони мені розповідали, що ця вся банда керівників управління справами адміністрації президента Януковича, високопоставлені судді, всі ці воротили його режиму, зараз у шортах, в шльопках ходять по вулицям Відня, в Європі, прогулюються, пане живуть Сергій, в дорогих готелях. Разом як, з тим, власне, Верховна Рада, всі гроші з офшорів? Разом з тим, зробити? Верховна Рада приймає рішення про те, щоб підняти тарифи, ну, фактично дозволити піднімати тарифи простим громадянам, позбавити матерів відповідної допомоги при народженні дітей, тоді, коли мати народжує дитину, і вона розуміє, що вона народжує в умовах бідності, злиднів. Ну, ви кажете, якщо реально повернути ці гроші з офшорів, да, що потрібно реально зробити? Я ще 2 місяці тому заявляв, дайте мені посвідчення Генерального прокурора України на тиждень, я вам все поверну. Потрібна політична воля і безкомпромісність у своїх діях. І потрібно все-таки зараз не вибудовувати там вертикаль прокурорську, там і в Міністерстві внутрішніх справ, там і своїх людей, для того, щоб там втриматися довше на посаді. А потрібно зараз надзвичайно жорстко, часом жорстоко діяти по відношенню до цих до цієї олігархії Януковича. Ми можемо прийняти пакет документів, створити відповідні тимчасові слідчі комісії, ми можемо дати відповідні доручення Генеральній прокуратурі, пожвавити слідчий процес у цих питаннях, провести міжнародні зустрічі і переговори. Повірте, міжнародна спільнота швидше поверне, допоможе нам повернути ті гроші, які були вивезені за кордон Януковичем і його поплічниками, а їх дуже було багато, ніж буде відривати ці гроші у своїх платників податків і кредитувати безнадійну економіку нашої країни. Тому що, ви розумієте, країна в надзвичайно складному стані. І давайте говорити відверто. Ми ж не прийняли на минулому засіданні Верховної Ради якогось рятівного реформаторського закону Яценюка. Це була казка Арсенія Петровича Яценюка для Міжнародного валютного фонду. Це були часом недолугі... Тобто для того, щоб отримати певну матеріальну підтримку. Часом недолугі зміни, фрагментальні, які не складають цілісної картини. Я чекав від Арсенія Петровича людини талановитої, людини здібної і, власне, від тієї команди, яка була ним створена, і яка очолила уряд зараз, сформована і очолила уряд зараз, я чекав план реформ на 3-5 років. Я хочу відповідь на питання так само, як і ви. Добре, шокова терапія. Добре, обмеження. Скільки по часу? Покажіть мені чітко динаміку макроекономічних, можливо, потенційну динаміку макроекономічних показників. Покажіть мені чітко пакет реформ, які будуть здійснені в реальному секторі економіки. Покажіть мені чітко локомотиви майбутньої економіки, за рахунок чого економіка буде зростати. Покажіть мені багато інших речей, я повинен зрозуміти цілісну картину, щоб сказати, 1 вересня 2015 року у нас закінчиться шокова терапія. Люди зможуть, не голодуючи і не позбавляючи себе вправі на саме на якісь елементарні речі, платити за квартиру, платити за газ, платити за школу, за дитсадок і таке інше. Цієї відповіді не було. Звичайно, Рада підтримала. Це був рятівний укол в серце. Но для того, але, на жаль, не України, не але, на жаль, не України, а уряду. Тому що йому потрібна відповідна динаміка всієї роботи. Я за. Але, ще раз, які не можна робити ваша реформи. Ваша фракція бачить вихід із ситуації, коли Україна в складній економічній кризі? От ми зараз під кінець, і чи були рішення так, під на кінець нашої, під кінець нашої розмови повертаємося до її початку. Саме через те, щоб далі бігбордами, виборами, листівками, газетами, виступами, обіцянками, різними прокламаціями, розтяжками на вулицях не тероризувати країну, а прийти спокійно
до обрання легітимного нового президента України і поставити крапку у президентстві Януковича, бо він себе досі вважає президентом, я так розумію, вважатиме після президентських виборів, які в країні відбудуться. Ми прийняли рішення про те, що Віталій Кличко відмовляється балотуватися на цю посаду і підтримує Петра Порошенка. І Петро Порошенка з цього моменту є претендентом на статус єдиного кандидата. І добре було, щоб Юлія Володимирівна те саме зробила. Це позиція. До речі, Віталій Кличко вже звернувся до неї. Звернувся до Юлії Володимирівни. Такою пропозицією. Це було би дуже правильно. Дуже правильно. Країна не може переживати, ви знаєте, цього передвиборчого терору над людьми. Країна повинна отримати лідера, лідера здібного, лідера, який об'єднає лівий і правий берег, за якого будуть голосувати люди, які в шахті працюють, ті люди, які там у Львові працюють, і які в центральній Україні. Нам треба шити зараз країну, треба її зберегти. Тепер у мене великі надії на те, що новим президентом буде ініційовано ревізію тих реформ, які почав Арсеній Петрович. І ними разом мені особисто, як народному депутату, і мільйонам українців буде представлена цілісна, зрозуміла по часу, по навантаженню на простого громадянина програма реформ. Тому що по принципу закон законом поганя, кожного тижня приймати якісь закони, які повинні стабілізовувати, давати сигнал міжнародним інститутам і знову брати кредити, і знову формувати, як Азаров, фінансову піраміду, коли наступний новий кредит береться для того, щоб повернути попередній. Неприпустимо. Економіку країни треба розвивати на абсолютно інших засадах. Абсолютно інших засадах. Має працювати реальний сектор економіки. І про це потрібно сьогодні думати. Фахівці високого ґатунку повинні стати керівниками обласних державних адміністрацій. Сьогодні ми таких прецедентів маємо мало. Сьогодні тільки в моїй Полтавській області під загрозою банкрутства, закриття приблизно 10 великих промислових підприємств. А це десятки тисяч громадян, які будуть на вулиці за парканом цього підприємства. І держава не зможе їм забезпечити жодних соціальних гарантій. Держава не зможе їм забезпечити навіть мінімум, аби вони не могли померти з голоду. Тому ситуація сьогодні складна, і вона дуже складна у реальному секторі економіки. І доки ми ганятимемося за покращенням рівня інфляції, за покращенням рівня такого умовного там ВВП, за покращенням інших речей, ми будемо втрачати реальний сектор економіки там, де люди собі заробляють на кусок хліба. Зрозуміло. Пане Сергію, дуже мало часу. На сам кінець дуже коротко. Ви відмовилися в уряді Арсенія Яценюка ділити урядові портфелі. У разі, якщо Порошенко стане президентом України, ваша політична сила готова брати участь у вищих ешелонах влади? Дуже правильне запитання і своєчасне. І взагалі, я би, якщо глобально розглядати, ми повинні трішки порядок навести у голові, розумієте, наших керівників держави. Ну, коли в Верховній Раді подається спочатку зміни до закону про бюджет, зменшується бюджет, а потім подається законопроект про інші зміни там, до податкового кодексу, то ви ж, як людина розумна, і більшість громадян, які нас бачать, вони розуміють, що це повинно відбуватись навпаки. Спочатку приймаються закони, потім приймаються зміни до бюджету. Так само тут. Спочатку повинна бути затверджена, оприлюднена, обговорена, дуже короткі терміни, програма порятунку України. Економічна програма порятунку. Вона має бути прийнята на 5 років. І це повинен бути пакет реформ. Розумієте? А не два томи якихось змін до законопроєктів, які будуть десь там латати якісь діри. Нам потрібна цілісна, комплексна, зрозуміла програма, щоб ми, кожен громадянин України, отримав відповіді на свої запитання. Доки, скільки, як, коли буде покращення. Тобто ви готові, ваша сила, брати участь у формуванні? Якщо така програма буде, і якщо нас почують, і якщо такі реформи дійсно будуть радикальними, якщо вони будуть дійсно глибинними, і вони будуть будувати нову країну, нову економіку, а не просто рятувати якийсь із урядів через отримання чергового кредиту, я переконаний, що рішення про участь у такій професійній, але підкреслюю, професійній команді буде прийнято. У нас, у депутатів Верховної Ради від УДАР, якогось завеликого бажання, скажімо так, бути міністрами чи віце-прем'єрами, ну, немає. У нас є бажання відстояти, щоб на цих посадах були суперпрофесіонали. Якщо серед депутатів-ударівців люди є, які відчувають в собі цей потенціал, люди, які готові
працювати і готові нести перед народом України відповідальність, тоді, звичайно, вони мають моральне право йти на таку посаду і працювати. Якщо ні, значить, можуть іти заступника міністра працювати. Зараз не час збирати лаврові вінки за ті чи інші чи нагороди від народу. Дякую. Зараз час для дуже системних, дуже чітких, відповідальних реформ. І чим скоріше ми їх проведемо, тим менше простих українських громадян постраждає від цих реформ. Це наше головне завдання. Дуже вам дякую. Я нагадаю, що позиції фракції «Удар» озвучив народний депутат України Сергій Каплін. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.